Усім привіт, сумували за нами. З вами я, Меланія Прокопчук і Софія Врамчук. І так, в ефірі знову програма «Рожеві окуляри». Меланія, ти пам'ятаєш, який вчора був день? Точно. Найкращий день тижня. П'ятниця. Ну, а ще? День Конституції. А, точно. То що, розкажемо усе нашим глядачам про це свято? Але спершу анонс. Сьогодні в програмі «Закон над усіма законами». Що ж таке Конституція? В яких країнах Конституції були першими? Які Конституції вважаються найкращими? Наша рідна Конституція України. Як її ухвалювали? Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Меланія, от ми завтра святкуємо День Конституції. Знаємо, що це дуже важливе свято для нашої держави. Але, якщо чесно, я не дуже розумію, що таке Конституція. Ну, як би це простіше пояснити? Конституція – це головний закон. А що, бувають не головні? Та ні, не у цьому справа. Ну все, я остаточно заплуталась. Не переживай, я знаю, хто тебе розпутає. Дивимось сюжет. Що таке Конституція? Це не просто набір правил про державу, про вибори, права та обов'язки кожного громадянина. Це найвищий закон. Усім привіт, мене звати Марія Мельник, і зараз я спробую стати для вас провідником у світ юридичних законів та правил і трішки пояснити, що ж таке Конституція та чому вона настільки важлива. Отож, це найвищий закон, який встановлює та визначає державний устрій, контролює владу, нагадує про повагу і дозволяє почуватися у безпеці та здійснювати усі свої мрії. Слово «конституція» у сучасну мову прийшло з латинської мови. Воно перекладається як «затвердження». До речі, у стародавньому Римі конституціями називали окремі документи, які видавали імператор. У сучасному світі Конституція є основним законом та має найвищу юридичну силу. У цьому нормативному документі викладаються правила щодо організації, повноважень та функцій уряду. А ще саме у ньому визначені основні особливості держави та відносини між громадянами та країною. А тепер слухайте уважно, адже це насамперед про кожного з нас. Конституцією закріплюється право кожного громадянина держави на життя, працю, власність, освіту, медичне обслуговування, свободу віросповідання, свободу слова, право обирати і бути обраним до органів влади. З положень цього документу витікають усі інші закони держави, і жоден з них не може суперечити Конституції. До речі, змінити Конституцію не дуже й легко. Вона має високий ступінь стабільності, а вносити до неї зміни можна лише за дотримання певної спеціальної процедури. А тепер трішки про цікавинки різних конституцій світу. Конституція Японії відома як мирна конституція. Все це завдяки статті 9, в якій передбачено відмову від війни, як засобу ведення державної політики. У конституції Еквадору закріплені права не лише громадян, а й увага навколишнього середовища. За нею природа та екосистеми, які перебувають на території держави, мають право на існування та сучасне відновлення. А Конституція Єгипту вимагає, щоб Народна Рада, тобто парламент, наполовину складався із робітників та селян. Окремий розділ присвячений пресі. Забороняється конфісковувати та закривати газети. Існує навіть вічна Конституція. Щоправда, тут є декілька нюансів. Конституція Мексики прийнята після революції 1910 по 1917 років, проголошується вічною Конституцією, адже її в жодному разі не можна змінювати. Вона прийнята на всі часи і не може бути скасована навіть черговою революцією. Однак це жодним чином не завадило змінювати Конституцію понад 400 разів. Така ось історія. Конституція – це корисно та цікаво. А насамперед, це про нас та наші права. Тож, дізнавайтесь більше і дивіться «Рожеві окуляри». А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па! Мелані, звідки взялись Конституції? Як це звідки? Є люди, які їх пишуть? Ну, а хто перший почав їх писати? Ой, Софійко, ти такі складні запитання задаєш? Ну, тоді і мені, і тобі розкажуть все про першу Конституцію у наступному сюжеті.
Що ж, ми вже дізналися, що Конституція – це головний закон. Однак якою ж була найперша Конституція у світі? Давайте дізнаватись. Мене звати Діана Греньків, і сьогодні я проведу вас сторінками давніх Конституцій. Почнімо! Найдавнішим головним законом країни у світі вважають Конституцію США. Вона була написана в далекому 1787 році. Однак, уявіть собі, це помилка. Пам'ятаєте 1710 рік? Ухвалення правового укладу та Конституції відносно прав і вольностей війська Запорозького, гетьмана Пилипа Орлика. Ось цей документ і є найпершою демократичною Конституцією у світі. Принаймні, саме так вважають чимало істориків. Повернемося до Штатів. У 1787 році була прийнята перша конституція Конституційним конвентом у Філадельфії, головою якого був Джордж Вашингтон. І, до речі, 2 роки потому він став президентом Америки. З моменту запровадження Конституції до неї неодноразово вносилися поправки, перші 10 з яких є найвідомішими. А, і до речі, понад 10 тисяч проєктів поправок було внесено до Конституції за весь час її існування. Конституція США складається з преамбули, 7 статей і 27 поправок. Найстаріша Конституція Європи родом зі Швеції. Вона датується 1809 роком. Хоча в неї було внесено ряд змін, вона до теперішнього часу є основою шведської державної системи. Отже, що ж особливого було у цій Конституції? Лише один король може керувати державою. А ще право на зміну податків мали лише певні державні стани на загальному Рейхстагу. Парламент Швеції. Рейхстаг спільно з королем мав повне право змінювати права, як і цивільні, так і кримінальні та церковні. А ось вам іще одна найстаріша конституція у світі. Нею вважають Сан-Марино. Вона бере свій початок із 1600 року. Цей закон розпорошений у багатьох законодавчих актах. Найважливіші – статути 1600 року. До речі, вони були написані латинською мовою і складались з 6 книг та Декларації прав громадян 1974 року. Але в неї вносили поправки у 2002 році. Пропоную відволіктись від чисел і перейти до Конституції Польщі, а точніше Речі Посполитої, яка була прийнята у травні 1791 року. Конституція Польщі вважається однією з найперших прийнятих конституцій у всій Європі. Вона упорядкувала юридичний лад тогочасної Речі Посполитої, також зрівняла у правах міщан і шляхту, а ще забезпечувала захист селянам від утиску панщини. Конституція складалася із 11 статей та проголошувала поділ влади в країні на законодавчу, виконавчу і судову гілки. Статті документа мають такі назви, як панівна релігія, шляхта, землевласники, король, влада виконавча, навчання королівських дітей. Однак, на жаль, Конституцію було анульовано 23 листопада 1793 року через те, що на територію країни увійшли російські війська. Це все відбулось на Гренденському сеймі. Сподіваюсь, ви дізнались більше нового. Ну а з вами була Діана Греньків. Па-па! Софійко, ти знала, що є країни, які живуть без Конституції? Хіба таке можливо? Так. А за якими законами вони тоді живуть? І як це все працює? Як за якими? За середньовічними. То я серйозно. Я теж. Зараз тобі у сюжеті все пояснять. Ви не повірите своїм очам. Справді, деякі країни живуть без Конституції. Ні, я не помиляюсь і нічого не перепутала. Справді, деякі країни не мають Конституції. Усім привіт! Мене звати Катуся Палі, і ми продовжуємо нашу конституційну програму. Отже, таких країн у світі налічується 7. І повірте, в їх числі є такі, яких ви точно не очікували тут побачити. Отож, перша країна – Велика Британія. До сьогоднішнього часу у Великобританії немає конституції як єдиного документу. Незважаючи на це, саме Британія вважається однією з зірцевих західних демократій. А як це працює? Вся річ у тім, що права британців регламентують стародавні і окремі конституційні угоди. Тож британська конституція без конституції у своєму роді є унікальною. Поїхали далі. Канада. У цій країні діє писана, але не кодифікована конституція. Пояснюю, що це означає. Основний закон країни складається не з одного, а з багатьох серій актів.
інтерпретація Конституції називається канадським конституційним законом. Двома основними документами вважаються Акт про Британську Північну Америку 1867 року або нині Акт про Конституцію 1867 року, що проголосив Канаду домініоном Великобританії. Стоп, а тепер треба з'ясувати, що ж таке домініон? Це така форма політичної системи, яка існувала в Британській імперії. До речі, першим домініоном була Канада, до якої зараз ми і повернемось. Другий основний документ – це Конституційний акт 1982 року. Він встановив, що всі закони, що приймаються в Канаді, не потребують формального підтвердження в парламенті Великої Британії. А далі у нас Сан-Марино. Мені здається, ми вже про неї згадували, коли говорили про найдавніші конституції світу. Але ми забули одну малесеньку деталь. Вона також належить до некодифікованих конституцій і складається з двох нормативних актів. Яких саме, запитаєте ви? Розповідаю. Законодавчого статусу республіки Сан-Марино і декларації прав громадян і основних принципів державного устрою. Ну і ще одна цікава країна без конституції – це Ізраїль. Правова система країни – це основні закони та декларація незалежності. Зробити з неї єдиний текст конституції заважають суперечки між світською та релігійною частинами ізраїльського суспільства. Окрім тих країн, що ми вже розказали, конституції немає у Лівії, Швеції та Новій Зеландії. А з вами була Катуся Палій. Вмикайте рожеві окуляри та дізнавайтесь багато цікавого. Па-па! Мелані, як думаєш, існують ідеальні конституції? Ну, мені здається, що ідеальної конституції не існує. Все одно буде якась маленька проблема або нюанс. Ех, а хоча б хороші конституції існують? Ну, звісно, чимало конституцій, які вважаються хорошими. Зараз ми про них вам розповімо. Увага на екран! Чи існують ідеальні конституції? Ті, в яких все гарно і чітко прописано. Напевно, таких не існує, адже у кожній є маленькі нюанси та проблеми. Але ж є просто хороші. І про них ми сьогодні поговоримо. А з вами я, Ірина Яриш. Якщо б можна було однією фразою описати зміст Конституції Німеччини, то найкраще підійшло б ця – «Держава для людини, а не людина для держави». Отож, основний закон Німеччини діє з травня 1949 року. Гідність людини є непорушною. Її повага та захист є обов'язком усіх державних органів. Йдеться в першій статті першого розділу основного закону Німеччини. Серед головних цінностей, закріплених у документі, є права людини, людська гідність, державність та моральність. Характерною ознакою Конституції Німеччини є чіткий поділ влади, правова самостійність федеральних земель, а також роль Конституційного суду у забезпеченні верховенства Конституції. За весь час дії основного закону було внесено понад 60 поправок. Чималі зміни торкнулися перегляду оборонної політики після вступу Німеччини в НАТО 1956 року, а також після об'єднання Німеччини 1990 року. А як щодо Франції? Конституція Франції, або як її ще називають Конституція П'ятої Республіки, набрала чинності в жовтні 1958 року. Її було прийнято з ініціативи Шарля де Голля. І вважаю, що написана вона також саме під нього, адже після її прийняття було обрано Шарля де Голля президентом. Сучасна французька конституційність базується на сильній президентській владі та обмеженій ролі конституційної юстиції. До речі, на відміну від багатьох інших конституцій світу, в тексті французької немає розділу про права і свободу громадянина. Натомість у преамбулі закріплене посилання на Декларацію прав людини і громадянина 1789 року, а також на преамбулу Конституції 1945 року, які, власне, і регулюють подібні питання. Французька конституційна модель є однією з найпопулярніших у Європі. До речі, українська конституція також взяла чимало запозичень саме з основного закону Франції. А далі – Індія. Конституція Індії діє з 1950 року. Це перша єдина конституція. Її прийняли після того, як країна здобула незалежність у 1947 році. Це одна з найоб'ємніших конституцій у світі. Вона складається з 25 частин та понад 400 статей.
А ще Конституція Індії є надзвичайно деталізованою. Наприклад, лише національній мові відведено 11 статей. В одному з додатків зафіксовано навіть зарплати державних високопосадовців, зокрема президента і губернаторів штатів. За весь час існування Конституції до неї було внесено кілька сотень змін. У 2004 році була внесена поправка, яка передбачає виділення квот на безкоштовне навчання в приватних вишах представників нижчих каст. До речі, при її написанні було запозичено ряд положень із Конституції Великобританії, Японії, США, Ірландії, Австралії. Цікаво, чи не так? З вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей. Па-па! Софійко, от ми тільки що з тобою подивилися сюжет найкращих конституцій світу, але я не зі всім згодна. Що? Чому? Ну, для мене найкраща конституція – це наша, українська. Ти то маєш рацію. Нашу конституцію готували аж 6 років. Ого, багатенько. До речі, ти знала, що слово «конституція» має ще одне значення – будова організму? Ну так, це все логічно, але більше дізнаємось у сюжеті. 18 років тому відбулася особлива подія в історії України. Вчора, 28 червня, ми відзначали одне з найголовніших державних свят – День Конституції. Саме цього дня, 28 червня 1996 року, було ухвалено один з найголовніших законів України. Усім привіт! З вами я, Софія Кощишин, та моя коліжанка Даринка Попко. Ми спробуємо відмотати події того дня трішки назад, для того, щоб ви дізналися, як ухвалювали найголовніший закон України. Але насамперед розповімо вам про усі конституції України. Отож, вперед! Заведено вважати, що коріння української конституції тягнеться ще у часи київського князя Ярослава Мудрого. Створена ним Руська правда – це перша відома кодифікація прав на території Київської Русі. Самі закони укладалися на основі звичаєвого права, а текст містить норми кримінального, спадкового, торгового і процесуального законодавства. Попри привілеї для вищого стану, усі вільні люди перебували під опікою Русі. Правди, головними завданнями якої було давати можливість сторонам захищати свої права на життя, здоров'я і майно, а судові – підставу до справедливого вироку. Конституцію Пилипа Орлика можна вважати найпершою конституцією України. Проте історики сперечаються стосовно цієї теми. Вона фактично не мала юридичної сили, бо була укладена урядом Гетьманщини у вигнанні у молдавському місті Бендер, а після поразки гетьмана Івана Мазепи у битві під Полтавою 1710 року. А ще в цій конституції йшлося про обмеження прав гетьмана, а також визначався майбутній лад держави. А також на території нашої нинішньої України діяла Конституція Речі Посполитої. Її уклали 3 травня 1791 року. Щоправда, уже у 1795 році у ході поділу країни між Австрією та Росією закон втратив свою силу, однак не історичне значення. А як щодо Конституції УНР? Конституцію Української Народної Республіки Центральна Рада ухвалила 29 квітня 1918 року у свій останній день існування. Однак цей документ так і не набув чинності через державний переворот гетьмана Павла Скоропадського. Конституція проголошувала державну незалежність і територіальну цілісність УНР, рівність прав громадян, демократичні свободи. То що, переходимо до найцікавішого – чинної конституції. Отож, батьком конституції вважають тодішнього народного депутата Михайла Сироту. Саме він представляв з трибуни Верховної Ради усі її статті у конституційну ніч 1996 року. Отож, розповімо вам трішки більше про Михайла Сироту. Він був науковцем, мав звання кандидата технічних наук. Згодом він став політиком. І уявіть собі, був головою комісії з доопрацювання законів країни.
У записах про ті події Михайло Сирота зазначав, що боротьба була дуже виснажливою. І були моменти, коли здавалося, що все висить на волосині і незалежної України не буде. Активна робота над фінальним проєктом Конституції тривала 3 місяці, а спеціально створена комісія працювала по 13 годин на день. У березні 1996 року проєкт рекомендували до розгляду Верховною Радою, а під час підготовки до другого читання у документ несли близько 6 тисяч правок. Уявіть! Ми не закінчили роботу. Це в цілому в другому читанні. Тепер треба проголосувати в третьому читанні. Але все вдалося, тож Конституція України була ухвалена о 9:20 ранку, 28 червня 1996 року. Це був безперервний марафон роботи, який тривав майже 24 години. З того часу її змінювали багато разів, хоч зробити це й доволі непросто. Але для того, щоб ухвалити зміни, потрібно більшість голосів від конституційного складу Верховної Ради. А якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини, чи спрямовані на ліквідацію незалежності, то Конституція України взагалі не може бути змінена. А ще також під час військового стану Конституцію не можна змінити. Тобто зараз її змінити неможливо. А нам вже час завершувати. Сподіваємось, вам було цікаво. А з вами була я, Даринка Попко, та моя невгомовна колежанка Софія Кащушин. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нелегкий для України час ми святкуємо поважний вік нашого закладу. Я мама двох учениць. Старша дівчинка в 11 класі закінчує, менша в 9. Що я можу сказати? Ліцей – супер. Навчання дуже мені подобається, рівень знань, рівень викладання. Вчителі наші дуже доброзичливі і вміють знайти підхід до дітей. Браво! Я в цій школі десь 2 роки, і мені дуже подобаються ярмарки. Це просто дуже чудово і дуже цікаво. Я в цій школі вже 9 років, і хочу сказати, що тут мені дуже подобається все, і колективи, і вчителі, і взагалі наші традиції. Мені дуже подобається, не хочу переходити з цієї школи, і надіюсь, що я провчусь тут до 11 класу. Тут навчалася моя прабабця, ще інша прабабця, потім бабця після неї, мама, тьотя, і так вже по родину пішло. І таким чином вийшло так, що і у нас відправили з братом молодшим так само. Тому це вже як рахується, як майже 4-те покоління, що ми тут в цій школі. Це взагалі для мене як родинний зв'язок, ну тебе не знаю, як пояснити. Це більше, ніж просто друзі чи школа. Це як сім'я, родина. Років – це велична подія, і не кожна школа у Львові може похвалитися таким ювілеєм. Хочу сказати, що школа з таким віком – це школа з величним досвідом. Відповідно, я щаслива, що моя донечка навчалася в цій гімназії і здобула там досвід, який дає можливість їй, напевно, що в своєму житті бути успішною і щасливою людиною. Це лише початок. А далі буде ще більше, більше і більше. 90 років – це повноліття, це успіхи, це є прогнозування, що буде. І людина має досвід, це аналіз того, чого ми досягли і чого не зробили. Але історія закладу пов'язана із боротьбою українських галичан за те, щоб українські діти навчалися рідною мовою, мислили рідною мовою і
зберігали ті традиції, які закладені в Галичині. І ми це продовжуємо і відслідковуємо. Тому добре ім'я і честь закладу – це є наше гасло, яке ми підтримуємо, яке ми закладаємо в наших дітях. І ми чекаємо від наших випускників, щоб вони були людьми успішними, якщо вони усвідомлювали свою ідентичність, що вони ніде, ні за яких обставин не загубилися, ні морально, ні фізично, всюди давали собі раду і були конкурентоздатними і успішними на будь-якому ринку праці. Перша українська гімназія на Галичині. Перша – це просто, перша – це складність, перша – ми ведемо за собою, перша – це велика відповідальність. Ми це усвідомлюємо. Софійко, я знаю, ким я буду в майбутньому. І ким же? Я буду писати конституції. Мелані, такої професії не існує. А я все одно буду писати. Ну, Мелані, я тобі хочу тільки сказати, що ми вже маємо завершувати. А з вами була Софія Аврамчук і Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па.